Мертві не простять, живі не забудуть. Жила Україна, плакала, стогнала, проте я твердо свідчити берусь. За всі віки безхліб'ям не загнала нікого в землю Україна Русь. Від тих часів, коли з'явилось рало, голодних мук не відало село. Хай не врожай, та люди не вмирали. З 20-м віком лихо це прийшло. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від штучного голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом, у 1932-1933 роках та тим, кого знищили в сталінських катівнях, присвячуємо літературно-музичну композицію «Мертві не простять, живі не забудуть». Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе. На вікні свіча мигочила кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю гору, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині того хоче. Нині ми знаємо, був голод, штучно організований, був масовий сталінський геноцид, свідомо спрямований на згубу українського народу, шляхом насильницької колективізації, політики розкуркулення, сумнозвісних хлібозаготівель, шляхом репресій. Що ж відбулося з нами в близькі й дальші періоди нашої історії? Прагнемо збагнути і пояснити собі, всьому білому світові, чому це сталося і як, яким чином. У 1932-1933 роках Україна пережила страшну трагедію, яка забрала життя мільйонів наших співвітчизників. Аналогів подібного злочину у світовій історії як за масштабом, так і за цинізмом методів його здійснення знайти тяжко.
багато десятиріч правда про Голодомор знаходилась під суровою забороною. Свідки, які пережили цю трагедію, не осмілювались казати про неї уголос. І тільки після оголошення в Україні незалежності правда про Голодомор вертається в пам'ять народу, стає його біллю, реквіємом і одночасно символом непоборності нації. 1928 рік започаткував першу п'ятирічку. В житті радянського народу з'явились такі поняття, як індустріалізація та колективізація. В містах переважали нові нав'язані більшовиками поняття. Але в селах, де жила більшість населення, зміни були незначними. Хлібороби міцно трималися за свою землю і мало цікавилися політикою. Політбюро вважало селянство головною перешкодою до соціалістичного перетворення. Йосип Сталін не приховував своїх намірів, коли назвав селян покидьками. В країні панувало беззаконня. Комуністичний режим перетворив народ на безправну сіру масу. Селян взагалі не вважали за людей. Саме за їх рахунок держава проводила індустріалізацію. Селян просто таки грабували. За безцінок забирали збіжжя. Державні споживчі ціни на зерно були значно менше ринкових. В селі наростало невдоволення. Господарі притримували хліб, чекаючи справжніх цін. В країні це оцінили як саботаж. Сталін наголошував, що для виконання п'ятирічного плану необхідно встановити жорстокий політичний і економічний контроль на селі. Сталінський режим чудово розумів, що не зможе покорити селян до тих пір, поки вони мають власне поле, та ще й таке родюче, як в Україні. Україна відігравала базову роль при створенні Радянського Союзу. Вона мала більше населення, ніж усі інші неросійські республіки разом узяті. Українці були найчисельнішою після росіян нацією. З початком формування тоталітарного режиму Сталіна українське питання набуває принципового значення. Зламати Україну для Сталіна означало, що з іншими союзними республіками можна було робити що завгодно. Завданням колективізації став повний контроль над селом. Щоб прискорити цей процес, партія посилає своїх вірних слуг – 25-тисячників, які не мали уявлення про сільське господарство. Ті ж хазяїва, які стояли у них на дорозі, потрапляли до чорних списків куркулів. Держава вже не приховує свої наміри. Вона оголошує ліквідацію куркулів як класу. Коли ж більшовики зіткнулися з противом селян колективізації і так званому розкулаченню, вони задіяли жорстоку розправу у вигляді повної конфіскації запасів їжі. Не годували нічим, забирали все до нитки. Майже мільйон селян було депортовано на північ, де більшість з них загинула від голоду і холоду. Маховик, запущений в Кремлі, нарощує обороти. Керівництво України успішно звітує з Харкова, що майже третина селян добровільно влилася в колгоспи, і майже всі райони провели суцільну колективізацію. Слово «колгосп» не сходило з вуст. Воно витіснило всі інші новостворення – артель, товариство спільної обробки землі, комуни. У 1930 році більшовики з трибуни 16-го з'їзду на весь голос звітують про свої перемоги. Всього за два роки сталінський режим прибрав до рук 80% посівних площ, а дві третини селян загнав до колгоспів. Колективізацію назвали більшовики великим переломом. Це був великий злом в історії нашого народу. Колективізація стала причиною не лише смерті мільйонів людей від репресій, а й знищення українського села, яке було століттями основою національного буття. До 1931 року в Україні ліквідовано шляхом розкулачування понад 352 тисячі господарств, що складає близько 1,5 мільйона знедолених комуністами людей.
До середини 30-х за межі України вивезено понад 285 тисяч сімей кулаків чисельністю понад 1 мільйон чоловік. 15 листопада 1932 року Політбюро ЦК ВКПБ приймає постанову про паспортну систему та розвантаження міст від зайвих елементів. Введення цієї постанови в дію не передбачало видавання селянам паспортів. Тільки за перші півтора місяця дії цієї директиви було арештовано майже 220 тисяч селян. З них понад 186 тисяч силою повертають до села помирати від голодної смерті. Колективізація стає найтрагічнішою із сторінок української історії. Наслідки її ми переживаємо і досі. Зламалася психологія хліборобів, відірваних від власної землі. Становище в селах дедалі погіршувалось. Колгоспну землю не було чим обробляти. Обіцяної техніки майже не було. Коней та волів не вистачало. Третина врожаю 1931 року залишалась незібраною. Однак для України хліба вистачало, але Москва нав'язувала величезні плани зернозаготівель. Орда сталінських слуг кинулась на Україну. Молотов і Каганович стежили за тим, щоб вивезли хліб. Партійні активісти отримали законне право конфісковувати зерно у колгоспах. Держава вимітала до зернини навіть там, де люди пухли з голоду. В цей же час вийшов відомий закон про 5 колосків, у відповідності до якого так зване розкрадання колгоспного майна карається розстрілом або позбавленням волі не менше, ніж на 10 років. Влада широко використовувала жорстокий репресивний захід – режим чорних дошок для сіл, які масово не виконували завищені планами хлібозаготівлі. Села, занесені на чорну дошку, оточувались озброєними загонами, звідки вивозились всі продовольчі і насінневі запаси. Повністю зупинявся кооперативний колгоспний державний продаж будь-яких товарів. Занесення на таку доску було рівнозначним смертельному вироку усім жителям села. За 2 роки голодомору на чорній дошці опинилася майже третина всіх сіл України. Неможливо повірити, але Радянський Союз у 1932-1933 роках експортував зерно у капіталістичні країни і виконував усі зовнішні контракти. На Заході не вірили, що в Україні лютує голод, адже Радянський Союз відмовився від гуманітарної допомоги. Отже, 1932 рік видався врожайним. Коли дослідники говорять про Голодомор, мається на увазі період з квітня 1932 по листопад 1933 року. Саме за ці 17 місяців, тобто приблизно за 500 днів, в Україні загинуло мільйони людей. Пік Голодомору прийшовся на весну 1933 року. В Україні тоді від голоду умирало 17 людей щохвилини. Тисячі людей щогодини, майже 25 тисяч щодня. Найбільш постраждали від голоду колишні Харківська і Київська області. На них припадає майже 53% загиблих. Підраховано, що на початку року середня селянська родина з 5 чоловік мала близько 80 кілограм зерна, щоб проіснувати до наступного врожаю. Інакше кажучи, кожен її член мав близько 1,5 кілограма на місяць. Залишившись без хліба, селяни їли котів, собак, щурів, кору, листя, навіть пили помиї з добре забезпечених кухонь членів партії. Статистику катастрофи влада вела, але у свій спосіб. Інформує вище керівництво начальник Київського обласного ДПУ Розанов. Наведені цифри значно занижені, оскільки райапарати ДПУ обліку голодних і опухлих не ведуть, а кількість померлих від голоду часом невідома і сільраді. Мали місце чисельні випадки канібалізму.
є свідчення, і що в селі Соколово місцева влада розслідувала випадок вбивства матір'ю своєї дитини з наміром прогодувати інших своїх дітей. З приводу трупоїдства і людоїдства. Ці цифри, звичайно, не точні, оскільки є значно більше фактів, які ми не враховуємо. Зі звіту начальника Харківського обласного ДПУ. Необхідно зазначити, що смертність настільки зросла, що сільрада припинила реєстрацію померлих. У 1933 році помічник Сталіна на Україні Мендель Хатаєвич, що керував компанією «Зернозаготівель», із гордістю заявив: «Між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Це рік став випробуванням нашої сили і їхньої витривалості. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну». Отак закінчилась перша п'ятирічка. Важко сказати, якою ціною здобули перемогу більшовики-ленінці. Вимирали сім'ї, великі родини, цілі села. 1932-1933 років став для українців тим, чим був Голокост для євреїв. Як трагедія, масштаби якої неможливо збагнути, голод травмував націю, залишив на її тілі глибокі соціальні, психологічні та демографічні шрами, які вона носить до сьогодні. Це був геноцид комуністичної партії і радянської держави проти українського народу. Злочин, якому немає і ніколи не буде пробачення і виправдання. Перегортаючи сторінки книг, ми неодноразово пересвідчуємось, що не було тоді ні війни, ні посухи, ні потопу, а була зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу – старих, молодих, дітей і ще не народжених у лонах матерів. У книгах на основі документальних матеріалів та усної історії розкривається етнографічний аспект геноциду українського народу. Спогади свідків трагедії підтверджують і розширюють документальну базу досліджень, дають нам змогу побачити їхніми очима жахи голодної смерті. Офіційні документи і свідчення очевидців підтверджують неймовірну жорстокість представників влади, що здійснювали хлібозаготівлю, колективізацію, розкуркулення. Пропоновані читачам книги підтверджують злочин, скоєний радянською владою, проти селянства України у 1932-1933 роках. З українських письменників найповніше втілили у своїй творчості трагічну долю українського народу на початку ХХ століття Олег Самчук та Василь Барка, Іван Кирій, Євген Гуцало. Збігає неспинно. Кожним роком усе менше залишається свідків Голодомору, який забрав мільйони життів. Млинівська центральна районна бібліотека видала видання «Спогадів наших земляків. Дзвони людської пам'яті». Видання складається з трьох розділів: «Голодомор устами очевидців», «Боляче за гірку долю», «Страшна правда українського народу». Ти кажеш, не було Голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі постуку мору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумління, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору. А наяву в
Вмирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така? І лютий меч у серце України. Голодомор страшний, голодомор, опухли в горі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішили, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор, за всю біду, що скоїв 33-й. Історія гортає сторінки, яких ми написали цілу гору. Та нам гіршить, немов полин гіркий, печаль і пекло в час голодомору. Несе калина в Київ світ і кров, із кожного села Дніпру на схили, щоб це не повторилось більше знов. І Україну всі як матінку любили. Голодомор страшний, голодомор, опухли в горі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішились, що зло для нас зробили. Тридцять третій.